Яка погода, така й пісня, друзі. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Зараз перевіримо, чи пригадають миколаївці цю пісню. Я починаю співати, ви продовжуйте. Я звиняюсь, я не міг співати, я спішу. Звиніть мене, пожалуйста. Реве та стогне Дніпр широкий. Дніпр широкий, сердитий, що там завива. Реве та стогне Дніпр широкий. Добре, що це за пісня така? Українська народна пісня. На слова кого? Сердитий вітер завива, додолу верби невисокі, горами хвилі підійма. Зараз, мабуть, не згадаю. Тарас Григорович Шевченко. Травита стогне очень похоже на Шевченка. Дніпр широкий. Правильно, а це що? Ну, це на вірші Тараса Шевченка, але я не знаю, хто співає. Ревета стогне. Дніпр широкий, але я пісень не співаю. Ну, все одно знаєте. Що за пісня? Ну, на слова Тараса Шевченка. Дніпр широкий, це Шевченко. Правильно. Реве та стогне. Дніпр широкий. Правильно, Шевченко. Сердитий вітер завива. Це вірш Тараса Григоровича Шевченка.